дитячу країну, де колись ми бували дітьми, щоб відчути ту радість єдину, про яку забуваємо ми. Щоб побачити диво і казку у травинці, у квітці, в росі, і відчути турботу і ласку у земній благодатній красі. Три біди є у людини – смерть, старість і погані діти, говорить українська народна мудрість. Старість неминуча, смерть невблаганна. Перед нею не можна зачинити двері свого дому. А від поганих дітей можна дім зберегти, як від вогню. І це залежить не тільки від батьків, а від самих дітей. Василь Сухомлинський. Шановні гості, дорогі батьки, наші рідні, вітаємо вас на нашому святі. Гостей дорогих, ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Запрошуємо на хліб та сіль, на слово щире, на бесіду мудру, на свято родинне. Це ніби сміття, тільки родина, як вічна землина, на немирущому полі життя. Родина... Для гостей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. На світі білому єдине, як і дніпровська течія, домашнє вогнище родинне, оселя наша і сім'я. Щасливі і тяжкі хвилини, куди б нам не стелився шлях, не згасне вогнище родинне в людських запалених очах. Родина, дорога родина, що може бути краще в світі цім, чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім. Що може бути краще за вечерю в домі, за батьківським, міцним столом, де в шумнім гомоні і в кожнім слові все сповнене любов'ю і добром. Де можна більше зачерпнути любові, де взяти більше доброти, як в материнськім ніжнім слові, як з батька щедрої руки. Отож, зібралися ми нині на святі нашим гомінким, щоб поклонитись нашим рідним і побажати щастя їм. Доброго дня, шановні глядачі! Щиро вітаємо всіх, хто зібрався в цьому мальовничому місці. А зібралися ми тут для того, щоб краще пізнати одне одного, відпочити, пожартувати, позмагатися. Наше свято відкриває отець Давид, настоятель апостолів храму Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дорогі в Христі брати і сестри! Час, який переживаємо сьогодні, час військового протистояння. Але слід звернути нашу увагу на ще одне протистояння, яке ведеться вже не одне тисячоліття, а в теперішньому часі набирає все більше і загрози. Це загроза, яка походить від ще більш небезпечного ворога. Цей ворог майстерно замаскований, це диявол, який намагається знищити не тільки тіло, але занапастити людську душу. Спокон віків бореться він проти Христової Церкви. Одним з найбільш небезпечних аспектів цієї боротьби у сучасній світовій історії є нищення ним християнських цінностей сім'ї, а разом з тим і самої сім'ї та подружжя, як Божої установи. Ще святий Іван Золотоустий охарактеризував християнську сім'ю як домашню церкву. Отже, якою буде християнська родина, такою буде Христова церква. Тому ворожі сили намагаються на всі які способи позбутися присутності Бога у подружжі та сім'ї. І на превеликий жаль, це в якійсь мірі їм вдається, а причиною є наші гріхи та наша духовна недбалість щодо пізнання та
поглиблення незмінних християнських засад відношені до подружжя та сім'ї як Божої установи. Часто навіть ми, християни, не усвідомлюючи цього, беремо участь і співдіємо у тому диявольському плані. Позбавляємо християнських цінностей сім'ю через підтримання та поширення сучасної гендерної політики. Наслідки такої загрози через цю гендерну політику болюче відчула церква у Західній Європі та Америці. З точки зору Святого Письма, статеве життя є надзвичайно важливим. Вона є шляхом отримання Божого благословення і засобом продовження існування людського роду. Створивши Адама і Єву, Господь був задоволений своїм створінням і дав людям заповідь плодитися, розмножуватися і наповнювати землю. Навіть після гріхопадіння родина настільки високо цінується Богом, що Він робить її образом своїх стосунків з людським родом. На противагу цьому гомосексуалізм згадується в Біблії лише негативно. У посланні до Римлян святий апостол Павло пише: «Відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, які придушують істину неправдою». Далі він пояснює, в чому полягає нечестя людей. Серед іншого апостол називає також і неприродні статеві стосунки. Він пише: «Жінки їхні змінили природне єднання на протиприродне. Так само чоловіки, облишивши природне єднання з жіночою статтю, розпалювалися похиті свої один до одного. Чоловіки на чоловіках сором чинячи, одержуючи в собі самих належну відплату за свій блуд». Коли ми читаємо ці слова апостола, у нас мимоволі виникає думка, що йдеться про нечестя нашого часу. І дійсно, одним із розповсюджених пороків сучасного людства є содомський гріх, який перейшов в одностатеві шлюби. Цей порок притаманна людям у всі часи, але не такою мірою, як тепер. Люди грішили цим нечестям, але їх відкривала совість, і вони знали, що це гріх. Сьогодні це зло значна частина людства не вважає злом, а природним явищем. Доказом цього є визнання деякими державами одностатевих шлюбів. Якщо країна закріплює законом одностатеві шлюби, це означає, що порок став настільки розповсюдженим, що держава не спроможна боротися з ним. Її меч, що карає зло, притупився настільки, що влада виявилася безсилою в боротьбі зі цим нечестям. Зло перемогло. Були часи, і їх пам'ятаємо, коли держава карала за содомський гріх. Тепер же із країн карних кодексів майже у всіх країнах вилучено статтю про покарання за це протиприродне явище. А як же ставиться до таких шлюбів і до цього гріха православна церква? Православна церква однозначно засуджує це явище як гріх проти Бога і проти людської природи. Вона непохитно стоїть на камені заповідей Божих. Церква не може зло називати добром, а темрявим світлом. До другого пришестя Христова вона буде засуджувати, боротися з цим гріхом, і жодні мірські сили не подолають її у відстоюванні правди Божої. Який ж вихід із такого тяжкого становища? Господь Ісус Христос сказав, що без Нього ми нічого не можемо зробити. Тож через спільну молитву, спільну родинну молитву, недільну святу літургію, святі тайни покаяння та Євхаристії, жертвену любов подружжя один до одного, відповідальне батьківство та материнство, відновим Божу присутність. Дозвольмо Богові посісти центральне місце у нашому житті, сім'ї та родині. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожному з нас близькі та дорогі слова: дім, сім'я, діти. Ці знайомі та надійні слова випромінюють світло і тепло, дарують відчуття надійності, що наші предки вбачали в сім'ї найважливішу та незамінну умову життя кожної людини, духовне та моральне підґрунтя для розвитку особистості. Традиційна українська родина була великою. Під одним дахом жило декілька сімей або декілька поколінь. Були сім'ї, де під одним дахом жили 3-4 покоління. Батьки виховували своїх дітей на власному прикладі.
Слово надається Клименко Наталі Степанівні. Саме такою родиною, де під одним дахом жило 4 покоління, була і наша сім'я. У моїх батьків, Степана Макаровича і Варвари Петрівни, було 9 дітей, з яких 4 дитини, 2 сина і 2 доньки померли ще немовлятами. Нас залишилося 5 сестер. Родина росла, ми росли і росла наша родина. У моїх батьків було 11 онуків, зараз є ще 13 правнуків і вже є правнучата. З самого дитинства, самих перших кроків нашого життя наші батьки навчали нас тому, щоб не приносити людям зла, щоб допомагати одне одного, що сім'я – це велика цінність, це найдорожче, що є у нашому житті. І зараз, уже коли 23 роки немає нашої матері, 8 років немає нашого батька, але ми все одно, 5 сестер, все одно ми чтимо традиції, які нам були заложені батьками. Ми збираємося на Різдвяні свята, збираємося на дні проводів, збираємося на дні народжень. Ми знаємо в кожного, яке горе, яке щастя, ділимося з цим. І прививаємо цю любов, це родинні цінності нашим дітям, нашим онукам. І я бажаю вам, шановні присутні, і всім тим, хто цінить родинне гніздо, родинні цінності, сім'ю, щоб Бог давав вам здоров'я, наснагу, любов, щоб ви трималися один одного, і щоб ви завжди передавали своїм дітям, що сім'я, родина – це те, що найцінніше в нашому житті. Дякую. Хліб ясниця в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі. Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних днів дідусям і татам, бабусям і мамам, сестричкам з братами, палки наш привіт. Сім'я – це пристань і гавань. Сюди повертаємося знов і знов із мандрів далеких і плавань. Тут вічно панує любов. Тебе тут завжди пам'ятають, куди б ти не їхав, не йшов. На тебе постійно чекають увага, турбота, любов. Сімейний вогонь палає, теплом заповнивши дім. Хай тато маму кохає, хай щастя не зраджує їм. Сім'я, що значить це, то кожен знає. Хто зріс в сім'ї, і хто сім'ю сам має. І хоч як не приховуй, не таї, залежить наше щастя від сім'ї. Якщо міцніє хоч одна родина, міцною стане і наша Україна. Прекрасно, коли в сім'ї панують мир і злагода, взаєморозуміння, повага, кохання, вірність, теплота, затишок. Через сім'ю ми, діти, виходимо в суспільство. В сім'ї нам вручають естафету досвіду поколінь, котру ми повинні нести далі, щоб передати її своїм дітям і тим самим майбутньому. Ми сподобляємося дорослим, копіюємо їх, орієнтуємося на їх поведінку. Тому не дарма в народі кажуть, від доброго дерева добрий пагінець одійде, від доброго матері батька піде й добра дитина. Батько і мати дали тобі життя і живуть для твого щастя. Вмій поважати працю своїх батьків. Якщо люди вважають тебе недоброю людиною, то це велике горе для них. По-справжньому їх любити означає приносити в дім мир та спокій. Головою кожної сім'ї є батько. Батько – захисник роду, народу, годувальник сім'ї. Батькове слово – закон. Споконвіку сини слухалися батька, брали з нього приклад. Слово «чоловік» можна розділити на чоло та віку. Отже, звідси й така висока відповідальність. Батько повинен був уміти робити все і вчити синів. Батько виконував роль домашнього священика, виконуючи всі необхідні ритуали. Йому, годувальнику, належала найперша і найсмачніша ложка страви в домі. Батько був і суддею в жіночих конфліктах. І, звичайно, кожна жінка мріяла мати чоловіка розумного, працьовитого, рішучого, а головне – непитущого. Існує легенда. Колись давно
спитали у батька такої благословенної сім'ї, як він гарно зумів виховати аж 12 своїх дітей. То він відповів: «А я ніяк їх не виховував. Я робив, а вони коло мене. Я жив, а вони коло мене. Отже, діти навчаються на прикладах своїх батьків. Тому батьки повинні бути гідним прикладом для своїх дітей. Шануй батька свого і матір свою, щоб добре було тобі, та щоб довголітнім ти був на землі». Так велить книга Біблія. Майже 3,5 тисячі років тому на кам'яних таблицях, які отримав пророк Мойсей від Бога на горі Сінай, були вирізані ці слова. Шановні батьки, вам дарує пісню учениця Косарської загальноосвітньої школи Ліза Бабенко.
зараз наші тата запросять мам на вальс. Кожної сім'ї є мама. Мама. Скільки в цьому слові ніжності, світла, довіри. Мама – це життя. Шановні наші мами, ви – невичерпне джерело нашої сили, любові. І як ми буваємо невдячні за вашу ласку і доброту. Любі матусі, для вас звучить ця пісня «Ніжні мамині руки» у виконанні Валентини Губенко.
пахнуть сонцем і хлібом. Ніжні мамині руки пестять коси мої. І я вмить забуваю всі незгоди і болі, і кудись відлітають всі тривоги і жалі. Я без тебе, як місяць у небі, що чекає вечірню зорю, ти для мене, як сонечко, мамо, будь зі мною, тебе я молю. Твої руки невтомні, ось із моршками вкрила, і на коси упала, ніби сніг сивина. Ти ростила нас, вчила доброти в любові, і серця зігрівала щедра ніжність твоя. Я без тебе, як місяць у небі, що чекає вечірню зорю, ти для мене, як сонечко мамо, будь зі мною, тебе я молю. Моя матінко сива, ти голубонько зчила, ти нам щедро даруєш і життя, і тепло. Тож пошли тобі, Боже, і здоров'я, і сили, і щоб горя у тебе повік не було. Вас, кохані мами і тати, ми вам бажаємо здоров'я багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи і щоб в житті ніколи не хворіли. Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб ви були щасливі і здорові на многі і многі літа. Батьки і діти і батьки, нерозділиме і довічне коло. Ми заспіваємо життєве поле і не на день майбутній, навіки. Між нас не ляжуть вирвами руки, бо ваша кров пульсує в нашій долі. Батьки і діти, діти і батьки, нам нічого ділить на спільнім полі. Дарунків золота не маю, щоб вам до ніг зложити. Однак тут сміло присягаю, що доки тільки буду жити, любов свого палкого серця вам віддаю, мої рідненькі. Найщиріші побажання ми шлемо усім батькам, щоб у злагоді і мирі ще 100 літ прожити вам. А зараз свою пісню вам подарує Ліза Безпала. Лишаєш серце на показ. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
щоб не кипіла моя кров. Важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, все ще маю, все бери. Спалить мости, хто ж побудує знову. Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знову. Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знову. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Про сім'ю ми вже з'ясували. А от що таке родина? Родина – це не тільки рідні чи родичі. Це і наш клас, школа, і вся міська громада, весь народ. Ми з вами український народ, який складається з родин великих і малих, дружніх і працьовитих. Потрібно вивчати, шанувати свій народ, його мову, землю свою, рідний край. Бо ми – частина всього цього. Нам рідного й близького. Могутність і слава нашої країни залежить від кожної сім'ї, бо сім'я – це велика цінність нашої країни. На землі великій є країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть там люди, добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. До слова запрошується депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергій Воронов. Дорогі друзі, вельмишановне товариство, дуже радий, що всі ви сьогодні прийшли на таке чудове свято. Свято Конституції, і я думаю, що в нашому місті ми зробимо його традиційним і сімейним родинним святом. Родина і сімейні цінності – це те, що плекалося і передавалося з покоління в покоління в українській державі. І ми завжди пишалися тим традиційними цінностями. Я дуже пишаюся, що сьогодні з нами церква, адже церква – це вагомий такий інструмент для виховання нашого суспільства моральними нормами. І кожен із нас має, мабуть, звідти починати свій день і ходити туди, і привчати ходити туди своїх дітей. Адже моральні цінності починаються з маленького, як мені кажуть, що до 3 років дитина виховується, а далі перевиховується. Тож дуже важливо, щоб саме з сім'ї починалося наше виховання. І я переконаний, що плекаючи наші сім'ї, традиційні цінності, моральні цінності, ми зможемо здобути, знаєте, здорове суспільство, здоровими нормами. Сьогодні нам вкидають різні європейські практики, якісь нетрадиційні, які є чужими для нашого суспільства. І я сподіваюся, дуже сподіваюся, що вони такими і залишаться, адже ми маємо свої традиції, свою культуру і своє бачення розвитку своєї держави. І маємо звідти тільки черпати краще і кращим так само ділитися з ними.
Тож я сподіваюся, що виховуючи нашу родину, ми виховуємо здоровою і нашу країну, адже беручи в цілому, то вся наша Україна – це також чудова родина. Тож успіхів усім нам і слава Україні! Дійсно, забувати свою сім'ю, свою домівку не можна. Недарма існує безліч прислів'їв та приказок про родинні стосунки. Послухайте деякі з них. Яке дерево, такі в нього квіточки. Які батьки, такі й діточки. Який кущ, така калина. Яка мати, така й дитина. Який дуб, такий дубок. Який батько, такий синок. Нащо ліпший клад, коли в сім'ї лад? Нема того краму, щоб купити маму. Добрі діти – батькам вінець, а злі діти – батькам кінець. Мати однією рукою б'є, а іншою гладить. У кого є нянька, у того й горівка гладенька. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Слово не дається першому заступнику голови РДО Тетяні Олександрівні Шульзі. Шановні кам'янчани, дорогі присутні, ви тут всі зібралися як така, як сім'я. Я надіюся, що в майбутньому буде їх збиратися ще більше наша родина. Я вас щиро вітаю з Днем Конституції, приєднуюсь до всіх побажань. Прийняття 22 роки назад Конституції дало нам як всі широкі права і свободи. Але одночасно хочу сказати, що вся наша культура, всі наші традиції основані на міцній родині. Родині, в якій батьки турбуються і виховують своїх дітей. Де діти поважають, шанують як батьків, так і всі старші покоління. Тому я думаю і впевнена в цьому, що ці всі традиції в нас збережуться, що українська сім'я завжди буде крепка, міцна, здорова і тому в такій міцній родині, якщо всі будуть такі родини, то Україна завжди буде міцною, крепкою країною, державою. І щиро всіх вітаю з цим святом, і з Днем Конституції, і з таким нашим зібранням. І слава Україні! Шановні друзі, все, бачите, тут по плану йде, чудові пісні, гарні виступи. Але я пропоную вам зараз трішки перезавантажити розмислення і пограти в одну гру. Гра буде простенька і для дорослих, і для дітей. За правильну відповідь буде подарунки, якщо я думаю, що ви долучитесь до цього свята. Гра називається «Вгадай пісню». Буде звучати фонограма пісень. Я буду за вами уважно слідкувати. Таля Степанівна буде допомагати. Так, і хто перший підніме руку, да, я буду питати його, чи вгадали ви пісню. Готові? Готові! Перша пісня. Руко. Стоп. Так, жіночка. Ні, ви. А чи стане його? Та не ви бо руку не підняли. Та що ж я мене руки зводжу? Та отож. Так, подарунок отримали. Ну давайте якось так інтенсивніше. Пісню чуєте, вгадаєте, зразу руку піднімаєте. Зрозуміли? Готові? Так, наступна пісня. Наступна пісня зараз почнеться. Все, стоп.
Третя. Жіночка у горошку. А казала пакет кломалися. О, і не вгадала. Ти якось там оранжировка вас. Ну, правильно. Треба ж слухати, а не... Так, наступне. Так, добре, п'ята. Дивимося тільки наліво і направо. Так, наступна. Чудова пісня, два кольори. Все. Так, жіночка підняла. Так. Наступна. Давай, тільки не присудиш нам все. Полог почув, ну там чорта же. Вона сказала правильно. Чортополог. Таїсія Повалій. Чортополог. Говорить разом, не по складах. Так, і остання. Є. Так, все, стоп. Так, ну нашей цей конкурс «Гадай пісню» підійшов до завершення. Але є у нас інші, звичайно, конкурси. Чи я бачу по ваших таких... По вашій манері, по ваших настроях, що ви дуже вайлуваті. Ну я просив би. Вайлуваті. Да, вайлуваті у наступному конкурсі, ну, щоб вийшли три родини. Щоб був тато, мама і внучка, ну, припустимо. І щоб їх прізвище було зверху. Не, я так. Можна, так, так, так. Той, що він махає. Ну, дивіться, треба в конкурсі три родини, щоб сюди підійшли. Ріменко. Да, ну, я просто прошу, щоб вас ви підійшли, тому що... Та можна збірні, як не збірні, хоч хтось. Давайте, Беріть інших друзів. Це інший конкурс. Треба просто 8 людей зовсім різних. Можна просто вийти фіти всім бажаючим. Байдуже хто. Назбирає. Раз, два. Раз, два. 3-4. 3-4. 1, 2, 3, 4. Треба 5-6. Ні, є. Бачите, четверо людей є. Ні, троє є. Даміла Петрівна 4. Що за люди? Так, ну це все дуже класно. А, є навіть 5-6, навіть класно. Навіть і
Ух, та це взагалі прекрасно. Да, ви тут стійте, так попереду. Да, все, станьте всі в ряд. Да. Дивіться, це... Да, нормально можна йти. Так, ну дивіться, ми зараз збираємо в асоціації. Все дуже просто. Дивіться, перша людина, давайте з дитини почнемо, вона називає якесь слово, байдуже яке. Наступна від неї людина називає перше слово, з яким вона це асоціює. І ми бачимо, що почалося на початку, а чим завершилось. Свобода! Ви. Ну, свобода — це коли я свободна. От до цього. Свобода, ви яке слово? Воля. Воля. Мир. Україна. Родина. Батьківщина. Родина. Тепер ви запускаємо ланцюг. Побратими. Так. Свято. Батьки. Діти. Брати. Внуки. Життя. Життя. Так, знову тепер хлопчик почне. Да. Якесь будь-яке на захисту. Любов. Добре. Добре. Любов, далі. Щастя. Добробут. Радість. Мир. Честь. Совість. Україна. Мир. Благополуччя. Слава Україні. Героям слава! Так, і останнє коло, нове слово. Мир на землі. Так. Мир в країні. Мир в родині. Щаслива родина. Слава нашим воїнам! Це все Україна. Браво! Дякую, що хтось згодив. Відвикайте від сором'язливості. А є бажаючі дві пари, мама і дитина. Будь ласка, мама буде писати відповіді, а дитина буде говорити. Є? О, давайте, сідай. Так, я задаю питання, мама пише, а дитина відповідає. Спочатку дитина відповідає, мама показує, що вона написала, чи зійшлося, чи не зійшлося. Яка страва найбільше подобається твоєму татусеві? Мами пишуть. Діти потім говорять. А якому з них назва? Який зараз з вами живе? Ні, її татусеві. Вона свого ж татуся краще знає. Ну, це ваше бачення. Так, ми дівчині даємо. Ні, став мінус. Курка! Саша, ти кажеш. Плюс, правильно, картошка. Показуйте, якщо це. Друге питання. Коли день народження у твоєї мами? Ліза. Правильно. Правильно. 29 грудня. Коли і де ви були останній раз разом усією родиною? Усією родиною. На морі, на весіллі, на ювілеї, десь в гостях у друзів.
Будь ласка. Вся родина, де була ваша? Разом. Мами. На день народження мами. Мінус став, будь ласка. Ти відповідай. Голосніше. Де? На рибалці. Правильно, став плюс. Яким квітам віддає перевагу твоя матуся? Ви можете повернутися так, щоб не бачили, туди будете говорити. Ні, поверніться, щоб ви говорили туди. Ну, швидше. Ліза, яким? Фрайсі. Кому? Фрайсі. Ні, ромашка, мінус. Ромашка? Правильно, плюс. Назви найулюбленішу пісню твого татуся. Пестріше, мама. Пиши, а раптом гадаю. Так, ну поки тут думають, Саша. Червона рута? Ні, немає. Немає твого папи любимої пісні. Танцює, так, яка пісня любима? Не знає. Океан Ельзі, кішка. Мінус. Шо? Так. Що тобі слід зробити, щоб твоя матуся радо посміхалася? Що вона любить, коли ти робиш і посміхається щасливо? Так, одна мама вже написала, Саша. Ні, мінус. Вона дуже любить, коли ти її цілуєш. А ти думаєш, що коли ти прибираєш в хаті. Так, Ліза. Ні, коли ти її обіймаєш. Бачите, які ви примітивні. Ви все думаєте, що батькам подобається, коли ви щось робите. А кажеться, їм нічого не треба. Поцілувати, обійняти і все. Дякую. Ну, так як у нас перемогла ця пара, ми даруємо їм фоторамки? Ні, фоторамки. І, до речі, що я хочу сказати, вас сфотографує Віктор Чупак, і ви в ту фоторамку поставите свою фотографію сьогоднішню. А вам дарю альбом і фломастер. Як мало людині для щастя потрібно відчути, що поруч є спільник думок. І дякую долі, завжди принагідно, що наші серця плетуть сімейний вінок. Хай щастя поселиться у ваших родинах, хай діти сміються у вашій хатині, хай голуб голубку кохає і шанує, повага та спокій повсюди панує. Наостанок побажаєм всю рідню свою велику, ви не забувайте, повсякчас своїм теплом щиро зігрівайте. Від цієї теплоти стане більше доброти, а від усмішок ласкавих стане в світі менше зла. Вам бажаю всім добра, щоб у кожній в добрім ділі досягнуть зуміли цілі. Хай вам Бог допомога. Хай біда і горе минають ваш дім. Доброго здоров'я зичимо усім. Thank you.
Завершилась наша родина свято. Ви від душі пораділи всі. Тож дай вам Бог добра і сил багато, щоб сонце піднімалося в Росії. Щоб зігрівало вас тепло і ласка, а доброта всіх пригортала вас. Хай буде ніби добра казка. Живіть усі щасливо, в добрий час. Наше свято підходить до завершення. Ведуча Яна Косюк та ведучий Олександр Кевгила. Над його створенням працювали сценарій Наталія Клименко та Діана Косюченко. Музичне оформлення та концертна програма підготовлені Наталією Клименко, Олександром Муштей та Олександром Воскобійніковим. Спонсорську допомогу надали районна державна адміністрація, аграрна партія, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Кам'янський музей-заповідник та Віктор Чупак. Не розходьтеся, караваї зараз будуть удавати. Я вже тут. До каравая, принаду підкине у чарівничих славливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай своє в серці причину, якщо зловіра тебе опече. Тільки родина,